тебе. Даже не думай, что надо отменять, у нас все остается в силе. Мы эту ночь сегодня будем разукрашивать, а мы на силе. Даже не думай, что надо отменять, у нас все остается в силе. Татухи напили, губы налепили, ногти напилили. Негатив удалили, позитив на стиле. И до-до на стиле, он и дэнсфлор. Это время истекло, let's go! Со мной все в порядке, мама. Просто стала я сама себе рекламой. Hey! Мой лайфстайл, yeah! Все заценили. Мама, мама, я у тебя на стиле. Let's go! Даже не думай, что надо отменять, у нас все остается в силе. Yeah! Мы эту ночь сегодня будем разукрашивать, а мы на силе. Hey! Даже не думай, что надо отменять, у нас все остается в силе. Татухи набили, губы налепили, ногти напилили. Негатив удалили, позитив на стиле. И до-до на стиле, on the dance floor. Украина, добрый вечер, кумало! Добрий вечір! Вітаємо вас у фіналі 27-го національного конкурсу «Міс Україна 2017». Ми вітаємо всіх глядачів каналу «1+1». Насправді, стати найкрасивішою дівчиною може кожна, якщо вона сильно цього захоче. Адже справжня дівчина – це зірка, планета, це бездонний всесвіт. 24 учасниці з різних куточків України, які на нашій сцені сьогодні з попелюшок перетворяться на справжніх принцес.
Розум, краса, талант, очі, ноги. Юра, я ще тут. Пробач, будь ласка, бачу красивих дівчат, завожусь. Сьогодні на нас чекає важкий, але надзвичайно цікавий вечір. А проведемо його ми, ваші оплески, Катерина Осадча та Юрій Горбунов. Співачка, яка зараз вийде на сцену, це не просто талант, це співачка, яка постійно всіх дивує. Це правда. Вона може варити воду, а може сири. Може з нічого зліпити скандал, а з тіста – равіолі та хінкалі. Вона може доїти замовників на корпоративах, а може справжню козу. Вона може кермувати яхтою і конем. Зустрічайте, вибухова краса Оля Полякова. Зустрічайте.
Україна, що так велика! Ваші оплески, Оля Полякова! Оля Полякова! Браво! Олечка, яка твоя фішка, ми зараз бачили? Які твої головні критерії, ми знаємо? Скажи, а що робити дівчатам, яких природа, ну, не нагородила всіма тими якостями, які є в тебе? Як їм виходити на подіум? Як їм бути такими впевненими і вірити в себе? От смотри на себе, от скажи, пожалуйста, от які твої основні достоинства? Ну, правильно, я... в тебе сама красива, височенна, гарнезна жінка. А чого? Бо я завжди гарно влаштовувався. Бо ти уверений в собі мужик. Вот. Оля, а Олечка, це... дай тобі Бог щастя і здоров'я. Да, спасибо. Оля Полякова, давайте поаплодуємо. Дівчина фейерверк. Оцінювати дівчат, оцінювати їхню красу, їхній розум – це, мабуть, таки невдячна справа, але в нас є люди, які взяли на себе не тільки відповідальність, але, мабуть, і невеликий гріх для того, щоб оцінити, яка з цих дівчат буде найкращою. Ми з радістю хочемо представити вам журі конкурсу «Міс Україна 2017», на тендітні або кремезні плечі яких легла відповідальність за результати сьогоднішнього вечора. Снідає з Періс Хілтон, вечеряє з Леонардо Ді Капріо, але завжди знаходить час для батьківщини. Українська супермодель зі світовим ім'ям Аліна Байкова. Він вдягає олімпійців, він вдягає податківців, і зірок він теж вдягає, він і нам допомагає. Дизайнер Андре Тан. Що не па, те перемога. Міс світу з хореографії, танцівниця, чемпіонка, прикраса проекту «Танці з зірками». Олена Шептенко. Африканські шамани сватали за нього своїх доньок. Але він надає перевагу вітчизняному виробнику. Телеведучий, мандрівник Дмитро Комаров. Вона може станцювати і Жизель, і Кармен, і Джульєту. Прима-балерина національної опери. Залізна леді українського балету. Катерина Кухар. Він і у формі себе тримає. З телеекранів не сходить. Може і памперс синові змінити. Ідеальний чоловік. Це я? Ні. Микола Тищенко. Ах, Микола. Ну, добре. Ідеальні параметри, модельне минуле, щаслива мати двох дітей. Міс Україна 95, Влада Литовченко! 1-1. Він розуміє, що таке ходити на підборах та робити макіяж і манікюр. Майстер перевтілень. Він ладен зіграти навіть жінку. Народний артист України Володимир Горянський. Вона знає наших конкурсанток як ніхто інший, солістка гурту «Плей» за сумісництвом кастинг-директор конкурсу «Міс України» Єлизавета Чепель. Точно знає, як підкреслити принади кожної дівчини. Дизайнерка Юлія Айсіна. Ну що, дорогі друзі, давайте нарешті знову покличемо на сцену тих, заради кого ми сьогодні зібралися. Давайте зустрінемо їх оплесками. Дівчата, ваш вихід. Учасниця під номером 1. Ілона Васько, 24 роки, Київ. Професійний географ, яка обожнює мандрувати. Прочитала всі книжки свого улюбленого Джека Лондона. Ваші оплески. Номер 1. Ілона Васько. Номер 2. Катерина Гуслякова, 23 роки, Житомирщина. Красуня асоціює себе з кактусом. І квітний колиця, якщо образити. І текілу з нього роблять, п'янить донестями. Номер 3. Марія Іванова, 24 роки, Київ. Дівчина імпульсивна, покинула нареченого просто перед вівтарем. Мріє зніматися в кіно, улюблена акторка красуні, пристрасна Пенелопа Круз.
Конкурсантка під номером 4 Юлія Карпець, 17 років, Рівненська область. Найдовші коси на конкурсі – 125 сантиметрів. Якби мала змогу повернутися в минуле, сходила б на аудієнцію до єгипетської цариці Клеопатри. За порадою про чоловіків. Номер 5. Євгенія Криворотько. 19 років, Запорізька область. Колишня професійна гімнастка. З образом Євгенії, як вона сама вважає, в кіно могла б впоратись тільки її знаменита землячка Ольга Куриленко. Учасниця під номером 6 – Роксолана Ямінська, 22 роки, Львів. Як справжня галичанка, небайдужа до національної кухні. Будь-яка дієта відступає, коли на столі бабусині вареники. А так і не скажеш. Конкурсантка під номером 7 – Ілона Мамчур, 20 років, Полтава. Справжня меломанка, обожнює Монатіка і Джастіна Тімберлейка. Учасниця під номером 8 – Анна Мельник, 19 років, Вінничина, красуня-вундеркінд. Закінчила школу екстерном і невідмінно. Краса, як то кажуть, до вінця, а розум до кінця. Номер 9 – Діана Мироненко, 23 роки, Одеса. Обожнює серфінг в Азії, 4 роки прожила в Таїланді. Справжня перлина біля моря. Конкурсантка під номером 10 – Дарина Мітченко, 25 років, Харків. Обожнює квіти, вдома вирощує орхідеї і себе порівнює з цією дикою і водночас тендітною квіткою. Хлопці, ви чули, які букети дарувати? Номер 11 – Валерія Михайлова, 23 роки, Одещина. Чемпіонка з бальних танців. І це показує досвід минулорічної переможниці в нашому конкурсі «На щастя». Учасниця під номером 12 – Владислава Онипко, 20 років, Харківщина. Грає на флейті, пише вірші, не може встояти перед солоними огірками та борщем із салом. Отаке розмаїття. Зустрічайте щасливий номер 13. Анастасія Пшенична, 19 років, Полтавщина. Професійна модель із щирим серцем. Як і Анджеліна Джолі, допомагає хворим африканським дітям. Краса врятує світ. Конкурсантка під номером 14 – Аліна Рудан, 25 років, Одеська область. Обожнює творчість Святослава Вакарчука за те, що він своїми піснями може об'єднувати мільйони людей. Учасниця під номером 15 – Анна Мар'яна Самолук, 20 років, Львівщина. Затята вегетаріанка, її фірмова страва – фалафель. Готує його як мінімум раз на тиждень. Мріє про багатодітну родину, адже впевнена, сім'я – найголовніше. Учасниця під номером 16 – Олена Себба, 21 рік, Донеччина. Продасть душу дияволу за солодощі. Улюблені десерти – бельгійський шоколад і манговий сорбет. Номер 17. Олена Смакоус, 22 роки, Тернопільщина. З цією красиною краще не жартувати. Олена займається боксом. Номер 18. Єлизавета Татаріна, 17 років, Дніпропетровська область. Студентка фізико-математичного факультету Київського політехнічного інституту. Науковий кумир дівчини Марія Скадовська-Кюрі. Заради участі у конкурсі схудла на 10 кілограмів. Учасниця під номером 19 – Поліна Ткач, 18 років, Київ. Має добре серце, допомагає бездомним тваринам, лікує і знаходить їм новий дім.
Номер 20. Ірина Ткачук, 18 років, Львівщина. Використала б машину часу, аби познайомитися з княгиною Ольгою, навчитися її мудрості та дипломатичності. Конкурсантка під номером 21 Ксенія Чифа, 24 роки, Запоріжжя. 10 років присвятила народним танцям. Її настільна книга – список об'єктів культурної спадщини ЮНЕСКО, що запалює в дівчині бажання мандрувати світом. Учасниця під номером 22 Дарина Чуйко, 19 років, Дніпропетровська область. Найбільшим досягненням свого життя вважає схуднення на 24 кілограми. Але від поганого настрою в її їстівній аптечці завжди є чизкейк-рятівник. Номер 23 Емілія Шах, 21 рік, Харків. Якби мала змогу подорожувати в часі, хотіла б поспілкуватися з Буддою і Мерлін Монро. Гімнастка в минулому, має 2 вищі освіти, обожнює наукову фантастику. І нарешті конкурсантка під номером 24. Марта Шевчук, 21 рік, Львівщина. Француженки не сплять на самоті. Це улюблена книга цієї красуні. Цікаво, любить Бетховена і Шопена. Дякуємо гурту Lucky Fo і дякуємо всім дівчатам, які просто зараз стоять на сцені. Джентльмени в залі, по той бік екрану, ну як вам ця небачена краса? Скажіть, це фантастично. Ще раз поаплодуємо нашим дівчатам. Дівчата, браво! Ми продовжуємо, дорогі друзі, і на нашій сцені ще одна фантастична красуня. Марія Яремчук, зустрічайте оплесками. Ти
Марія Яремчук. Браво, браво, Марія. Дякую, що доєдналася до нас. Неймовірні зусилля ховаються за їхніми сяйливими посмішками. Цим дівчатам є що сказати цьому світу. Отже, ми продовжуємо, пані та панове, зустрічайте. Монатів на сцені «Міс Україна», а з ним і конкурсантки. Пока ви там в залі. В полі зрення моєго. Это мистика, что ли? Все хотят лишь одного. Пока мы на этом подиуме, все отсюда, все наши. Эй, в голове лишь один вопрос. Ну где же ты была раньше? Давай, давай, давай без фальши. Дальше, больше, ты вся промокла. Как я? Побудь здесь больше. Еще немного, еще немного, да. Еще много здесь, но немного дольше. Дальше проще, а ты увидишь сама. Да, ты увидишь сама. Мокрая девочка танцует. Мокрая девочка сохнет. Дождь намочил ее полностью. Всю, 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 всю. Красивые, описать, насколько не хватает слова силы. Не хватает без вас уснуть невыносимо, как минимум, пока держусь. Песни про любовь так надо, еле про постели дождь и про метели. Про танцполы, дискотеки, то пульсы потери. Про полетели и про дни недели. Про тебя несет, и я пишу. Означает ли, что я сейчас с тобой дышу? О, возможно, я невозможно влюбчивый, но сегодня пропускаю все юбочки. Лишь тебя сегодня вижу, ночь мне помогла, я готов тебе помочь. Я никого еще не видел, краша. Эй, ну где же ты была? Мокрая девочка танцует, мокрая девочка сохнет, дождь намочил ее полностью, всю, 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 всю. Мокрая девочка танцует, мокрая девочка сохнет, дождь намочил ее полностью, всю, всю. Пока вы на танцполе, поле зрения моего. Это мистика, что ли? Здесь все хотят лишь одного. Не пластика, мистика. Мокрая, не танцуй, а летай. Все, все, давай продолжай. Давай продолжай. Не пластика, мистика. Мокрая, не танцуй, а летай. Мисс Украина, давай продолжай. Эй, давай продолжай. Не пластика, мистика. Мокрая, не танцуй, а летай. Эй, давай продолжай. Еще продолжай, все! Мокрая девочка танцует, мокрая девочка сохнет, дождь намочил ее полностью, всю, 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 всю. Мокрая девочка танцует, мокрая девочка сохнет, дождь намочил ее полностью, всю. Всю, всю, всю.
продолжай. Не пластика, мистика, мокрая, не танцуй, а летай. Давай продолжай, давай продолжай. Не пластика, мистика, мокрая, не танцуй, а летай. Все, давай продолжай, давай продолжай. Мокрая девочка танцует, мокрая девочка сохнет. Душ намочил ее полностью, всю, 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 всю. Мокрая девочка танцует, мокрая девочка сохнет. Душ намочил ее полностью, всю, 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 всю. Дорогі чоловіки, якби ви знали, яка вигідна позиція саме тут, куди ми вийшли із Катериною. Браво нашим дівчатам! Неймовірна краса! Браво тим, хто сидить в залі, і тим, хто стоїть на сцені. Ну і бачите, ті дівчата, яких не беруть на конкурс, просто вибігають на наш подіум. Навіть не зовсім одягнутими, але все одно їм хочеться на сцену. Ех, дівчата, все це заради краси. Всім хочеться свої 5 секунд слава, як ти думав? Ну що, дівчата, як би нам гарно зараз не було, яке б Малібу ми зараз тут не представляли, але доведеться вас трошечки опустити на землю. Важливий момент. І ми готові оголосити ту дванадцятку, що продовжить боротьбу за титул «Міс Україна 2017». Отже, проходить у півфінал і йде за лаштунки готуватися до наступного виходу. Васько Ілона, перший номер. Другий номер. Гуслякова Катерина. Давайте гучніше привітаємо дівчат. Це перша перепона, яку вони подолали. Вони проходять у півфінал і продовжують боротьбу за звання. Номер четвертий. Карпець Юлія. Також до півфіналу проходить номер 6 – Ямінська Роксолана. До півфіналу проходить Мамчур Ілона – 7-й номер. Дев'ятий номер – Мироненко Діана. Далі приходить Михайлова Валерія – 11-й номер. Гучніші овації. Давайте підтримуємо наших учасниць. Їм зараз нелегко. Сапа Олена, номер 16. Олена, де ви? 16-й. Замріялась. Ох, дівчата. 16-й номер. Вітаємо. 19-й номер. Ткач Поліна. 20-й номер. Ткачук Ірина. 21-й номер – Чифа Ксенія. 1 номер. Залишилося лише одне місце у півфіналі. Лише одна дівчина може пройти далі. І це номер 23 – Шах Емілія. Ваші оплески нашим красуням. Дівчата пішли готуватися до наступного виходу. І ці оплески для вас. Жіноча душа – нерозгадана таємниця. Як гарно, що потрошки, міліметр за міліметром, ви відкриваєте перед нами свої душі. Тендітна і сильна водночас. Романтична і ніжна. Таяна. Таяна. Знала, тобі до вподоби, і все.
Вже поспішає зіркове подружжя. Тамерлан та Альона. Зустрічайте. Давай поговорим, мне нужен ты один. Ну-ка.
Шановні пані та панове, знову є можливість у нашого журі ще прискіпливіше придивитися до наших конкурсанток, які претендують на титул «Міс Україна 2017». А доповнюватиме цю картину головний романтик українського шоу-бізнесу – улюбленець дівчат. Зустрічайте Макс Барських та наші учасниці. Поїхали. Thank you.
Смотрю в чужие лица, и в темноте хочу увидеть тебя, и нечаянно влюбиться. Моя любовь. Снова пьяный вечер между нами. Вечер. Максе, дякуємо, ти проходиш далі. Ну, а дівчата залишаються на подіумі для того, щоб почути вердикт наших суддів. У конверті імена шести з вас, тих, кого наші журі хочуть бачити у фіналі. Тож, до фіналу відправляються залаштунки. Наступні номери. Мироненко Діана, 9-й номер. Номер 11, Михайлова Валерія. І ще одна дівчина просто зараз відправляється за лаштунки для того, щоб вийти у фіналі і поборотись за корону Міс Україна 2017. Номер 19, Ткач Поліна. Номер 20, Ткачук Ірина. –
продовжує боротьбу за звання «Міс Україна 2017». І йде готуватись за лаштунки до фінального виходу номер 21. Чіфа Ксенія. І залишилося всього одне місце у фіналі. Всього один щасливий квиток. І його отримує номер 23. Шах Емілія. Ми вітаємо фіналістів і чекаємо їх на нашій сцені у наступному випробуванні. Якби наша наступна гостя брала б участь у нашому конкурсі, то б неодмінно перемогла і тут. Тому що звикла завжди бути першою і збирає титул за титулом. Ваші оплески неперевершена Тіна Кароль. Все зустрічайте! Браво, Тіна Кароль! Безстрашна!
Тіно, ми попросимо тебе затриматися ненадовго на цій сцені. В нас попереду інтелектуальний конкурс для наших учасниць. А хто, як не ти, можеш дати майстер-клас? Ти співачка, розумниця, яка взагалі знає відповіді на будь-які запитання. Інтелектуальний конкурс – це найскладніше на конкурсі краси. Ти повинна дати приклад дівчатам, як це треба робити. Дивись, відповіді дуже прості. Скільки планет в сонячній системі? В якому напрямку по орбіті навколо Сонця обертається Венера? Яка відстань від Землі до центру галактики? Але ці всі питання будуть для дівчат. О, Боже, бідні дівчата. Юра, ти знаєш відповідь на ці запитання? Якби я знав ці відповіді, я б не тут стояв. А якщо не знаєш відповіді, що робити? Ну, якщо не знаєш, так і кажи, ну, слухайте, я ще маю це знати. Головне, що в мене класні ноги. І це правда. Як кажуть у нас на Західній Україні, не питайте, бо то безполезно. Безполезно, йо! Тіна Галь! Браво! Дякую! Ну, овації не стихають, тому що ми запрошуємо на нашу сцену шістку фіналістів. Ці імпровізовані колби – імена наших журі. Дівчата по черзі витягають. І той член журі, чиє прізвище витягнула дівчина, встає і ставить їй питання. Ну, а вам, дівчата, доведеться на це питання відповідати. Першою від нас стоїть номер 19. Будь ласка, удачі вам. Тягніть. Отже, Влада Литовченко. Владо. Скажи, будь ласка, що тобі необхідно для відчуття повного щастя? Доброго вечора. Я дуже рада знаходитися тут, в цьому залі, бути частиною цього шоу, грандіозного шоу. Мені для повного щастя, напевно, потрібна підтримка моїх рідних, мої мрії, які збуваються, мої цілі, які реалізовуються. Взагалі, щастя – це такий момент. І я вважаю, що кожен, хто сидить тут в залі, має розуміти, що його потрібно ловити. І ти ніколи не знаєш, коли він до тебе прийде. Я неймовірно щаслива зараз у цей момент. Дякую вам. Дякую. Прекрасна Дякую. Відповідь. Бажаю вам перемоги. Номер 9. Єлизавета Чепель, будь ласка. Ліза, від вас питання. Хочу спросити тебе, чого ти боїшся більше всього в своїй житті? Я дуже люблю свою сім'ю, і для моїм самим великим страхом є потеряти її, или якусь потеряти з нею зв'язь. Дякуємо, наш інтелектуальний конкурс перетворюється у якийсь найсентиментальніший конкурс. Будь ласка, номер 11. Дмитро Комаров. А вам жестокий вопрос или мягенький? Давай жестокий. Давай жестокий. Жестокий? Нет, давайте все-таки начну с серьезного вопроса о путешествиях. Он не такой страшный. Все знают, что в Объединенных Арабских Эмиратах живут очень богатые шейхи, миллионеры. Они очень любят девушек модельной внешности. И они обожают конкурсы красоты. Но они обожают конкурсы красоты не только среди девушек, а еще кое-какие конкурсы красоты. Но там тоже очень важна осанка, и важна пластика, и очень важна шея. Кто соревнуется в этих конкурсах красоты? Я считаю, что это лошади. Это, подумайте, вот в пустыне, в Объединенных Арабских Эмиратах, плюс 50, и там верблюды. Лошади. Верблюды. Совершенно верный ответ. Спасибо большое за правильный ответ. А жестокий вопрос хотите, который хотел задать первым? Давай. Давай, звичайно. Сколько стоит проезд в метро? 5 гривен. Отлично, два правильных ответа, так что я считаю, браво! Ти сам-то коли останній раз в метро був? Недавно їздив, пробку об'їжджав. Номер 20. І хто буде ставити питання? Олена Шоптенко. Чудово. У мене такий цікавий питання к вам. Якщо б вам пропонували улучшити світ, ізбавив його всього від одної речі, одної єдиної, що б це було? Напевно, якби я могла вибрати лише якусь одну річ, від якої можна було би позбавитися в цьому світі, це були би війни, голод, можливо, щоб всі люди були щасливими і ми жили під мирним небом. Я думаю, це найважливіше для кожного з нас. Дякую. Яка ти розумниця. Оце гарна відповідь. 21-ше. Тягніть, будь ласка. Володимир Горянський. Красота спасе мир. Как вы понимаете это высказывание?
Я знаю, що це із повісті «Ідіот», цей вислів. Звичайно, краса жінки – це є її потужніша сила. Я хочу, щоб ви надихались її. Викрутилась? Молодець? Влаштовує. Відмінно, ви впорались з завданням. Ну і 23-й номер. Катерина Кухар. У Національної опери України йде декілька національних вистав. Назвіть одну з них. Я не впевнена, але можливо, та скоріш за всього, це Тарас Бульба. Це опера, а балет? А балет не менш яскравіший. Давайте поаплодуємо дівчатам, вони не вдарили обличчям в болото, справилися з інтелектуальним конкурсом, хоча це було нелегко, але вони були кмітливі. На сцені гурт «Плей». Давайте зустрінемо їх облесками. Україна 2017. Дякуємо вам. Катя, у мене є до тебе питання. Давай. От ти звикла усіх брати інтерв'ю, всі знають оце знамените. Скажіть, будь ласка, як ви гадаєте, подейкують, що ви? А от скажи, є якесь питання, яке ти не любиш або на яке ти не знаєш відповіді? В тебе беруть інтерв'ю, а ти не знаєш, що на це відповісти. Не знаю, скільки в мене капелюшків, приміром. Та ладно, то... я знаю. А ну. Багато. Ну, насправді є ще одне питання, на яке я не можу дати відповіді. Наприклад, як я ставлюся до службових романів? Запитай про це в мене. Юро, як ти ставишся до службових романів? Отак от. От така штука. Спробуйте, і ви не пошкодуєте. Ваші описки, Катерина Осадча. Друзі, ми продовжуємо. У нас на сцені. Знову.
Монатик, зустрічайте! Дай мне ударных! Ай. Хороший день заменила ночь, по небу звезды, похожи на тебя. Нет негативных факторов, злых директоров, небезопасных секторов. Вся скукота разбежалась и напомнила, и не устала, да. Я работал в поте лица, но под вид это красота. И я хочу высоких, я хочу ударных, я хочу бессонных. Ночи нули с тобой, дай мне высоких. Если не твой, я не устал еще ничуть. Еще успеем, а, еще успеем, а. Здесь не устал никто ничуть. Ведь так еще успеем, а, еще успеем отдохнуть. Эй, получай! Получай! Не скучай, получай! Они просили, скажите на милость, сестрицы и братцы, что вначале появилась музыка или танцы. Ответ простой: еще никто не видел такой красоты. Давай танцуй, не стой, ведь вначале появилась ты. Да, вначале появилась ты. Давай, давай, ведь вначале появилась ты. Появилась ты. Діма Монатик! Раніше ми не знали, що з'явилося перше – танці чи музика. Першим з'явився Монатик і все це об'єднав. Діма Монатик, ваші овації! І ось він все ближче і ближче. Момент, коли ми дізнаємося ім'я переможниці конкурсу «Міс Україна 2017». Дівчата, як би не склався і як би не закінчився сьогоднішній вечір для вас, ви всі для нас вже переможеці. Міс Онлайн 2017. Цю дівчину обрали шляхом голосування на офіційному сайті Міс Україна. І це Іванова Марія, другий номер. Міс Онлайн, ваші обласки. Наступний титул – «Міс Джетсеттер 2017». У подарунок красуня отримує модний фотосет від сайту світської хроніки Jetsetter.ua. І переможницею стає номер 4 – Карпець Юлія. Надзвичайно важлива номінація «Міс глядацьких симпатій 2017», яка здобула свій титул методом СМС-голосування перед конкурсом. І це номер 10. Міченко Дарина. «Міс глядацьких симпатій». Звання другої віце-міс Україна 2017. А також сертифікат на суму 50 000 гривень отримує
Номер 23. Шах Емілія. Першою віце-міс Україна 2017. І до оплесків, стрічки, корони і квітів додається безперечна грошова винагорода у 50 тисяч гривень. Отримує. Номер 20. Ткачук Ірина. Перша віце-міс Україна 2017. Браво, вітаємо вас. І наступний титул дуже відповідальний. Це міс Україна Інтернешнл 2017. Ця дівчина отримує не тільки стрічку і корону, а також право представляти Україну на конкурсі Міс Інтернешнл, який цього року пройде у Японії в Токіо. Міс Україна Інтернешнл 2017 стає номер 21. Чифа Ксенія. Корону переможниці вручає Міс Інтернешнл 2016 Вікторія Кіосе. Урочиста передача корони під ваші овації. І сертифікат на 150 тисяч гривень. Вітаємо! Міс Україна Земля 2017 представлятиме Україну на престижному конкурсі Міс Земля в Манілі на Філіппінах. Отримує сертифікат на суму 150 тисяч гривень. Отже, почесний титул Міс Україна Земля 2017 відтепер належить дівчині під номером 9. Мироненко Діана. Коронує нашу красуню Міс Україна Земля 2016 Альона Білова. Аплодуємо нашим королевам. Діана, вітаємо вас. Шановні глядачі, шановні телеглядачі, ми дісталися дуже відповідального моменту. Тому що зовсім скоро ми дізнаємося ім'я переможниці. Міс Україна відправиться представляти нашу країну до Китаю на конкурс Міс світу. А також до корони і стрічки отримає грошовий сертифікат на 200 тисяч гривень. Зараз головна інтрига вечора буде розкрита. Ми запрошуємо на сцену Міс Україна 2016 Олександру Кучеренко. Олександро, чи шкода розлучатися з короною? Прощатися з короною сьогодні не прикро, тому що титул «Міс Україна 2016» я буду нести на своїй голові завжди. Ім'я нової «Міс Україна 2017» прозвучить не з наших вуст. Ми запрошуємо на сцену виконавчого директора Національного комітету конкурсу «Міс Україна» Ірину Копаницю. Ірино, на вас сьогодні відповідальна місія. Саме ви маєте оголосити переможницю конкурсу «Міс Україна 2017». Дякую, але хотіла сказати декілька слів. Вже незабаром ми дізнаємося ім'я дівчини, яка буде представляти Україну на міжнародному конкурсі «Міс світу» серед 110 країн. Але всі дівчата пройшли надзвичайно тернистий шлях. Більше ніж 90 міста, містечок України, дівчата надсилали нам свої анкети задля участі у конкурсі. Більше 15 тисяч дівчат проходили кастинг. Кастинги продовжувалися довгі 9 місяців, а почалися одразу після фіналу. І все це задля того, щоб мати право стояти на цій сцені.
Ми спочатку обрали півсотні дівчат і протягом 2 місяців, у червні та липні, випробували їх всіляко. Вони приймали участь у надзвичайно великій кількості проєктів, виконували безліч завдань, ти це пам'ятаєш дуже добре. Потім, на початку серпня, ми обрали вже 24 учасниць і працювали вже з ними. І з ними був проведений дуже великий шмат роботи. І дуже завдячуємо нашим членам журі, нашим партнерам за допомогу. За допомогу та за підтримку дівчат і нас. Ірино, вони зараз втратять свідомість від перенапруження. Назвіть ім'я. Отже... переможницею Міс Україна 2017 стає номер 19. Номер 19 Ткач Поліна. Олександра Кучеренко передає корону, яку вона достойно носила цілий рік, на голову нової міс. Оплески не вчухають. Ще гучніше. Поліна. Поліна Ткач. Цілий рік вона буде виконувати почесну місію нести на собі корону Міс Україна 2017. Ми бажаємо усім переможницям гідно представити Україну на світових конкурсах. Дякуємо всім вам. Ми побачимося рівно через рік на каналі 1+1 на наступному конкурсі Міс Україна 2018. До зустрічі! І нехай вам щастить!